Learn how to hard reset the Samsung Galaxy A07 without using a PC in this easy step-by-step tutorial. Валік, я, до речі, тоді ще тебе питався, чи ти займався, давай повіджимаємося. Press and hold volume down, plus power. And as soon as the screen turns black, immediately release volume down and quickly press and hold volume up. Тобто граємо... Бляха. Та, в лестничку. Я з 10 кілограмами, я